Розпочинати вправу з дробово-раціональним виразом завжди треба з дослідження області визначення. Тобто знайти ті допустимі значення змінної, при яких існує даний дробовий вираз. Розглянемо вираз 7х плюс 1 ділене на х плюс 1. Знаменник х плюс 1 не може бути рівним нулю. Тож, дізнаємося спочатку, при якому значенні х знаменник дорівнює нулю. Для цього треба розв'язати рівняння х плюс 1 дорівнює нулю. Це лінійне рівняння х дорівнює мінус 1. Отже, якщо х дорівнює мінус 1, то знаменник дорівнює нулю. Таке неможливе, тому ми повинні виключити значення х рівне мінус 1 із множини всіх дійсних чисел. Даємо відповідь. Областю визначення даного виразу є х будь-яке число, крім мінус 1. Розглянемо другий вираз. Знаменник цього виразу – добуток. Добуток може бути рівний нулю за умови, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Перший множник – m. Він дорівнює нулю, якщо m рівне нулю. Або другий множник – 2m мінус 1. Він дорівнює нулю за умови, що m дорівнює. Нагадаю, як розв'язуються подібні рівняння. Мінус 1 перенесемо в праву частину і розділимо на 2. Тож, m дорівнює 1 друга. Міркуємо. Якщо m дорівнює 1 друга, то множник 2m мінус 1 дорівнює нулю, значить добуток m помножити на 2m мінус 1 дорівнює нулю. Таке для даного виразу неможливе, тому що при цьому значенні m не існує вираз. Ми повинні виключити m рівне 1 друга із множини всіх дійсних чисел. Аналогічно міркуємо про множник m рівне нулю. Якщо m рівне нулю, то знаменник дорівнює нулю, а значить дріб не існує. Тому ми повинні виключити m рівне нулю із множини всіх дійсних чисел. Відповідь. Допустимими значеннями змінної для даного виразу є m – будь-яке число, крім чисел 0 і 1 друга. Для того, щоб визначити, при яких значеннях змінної x існує даний вираз, треба виключити ті значення х, при яких знаменник дорівнює нулю. Для цього випишемо знаменник і прирівняємо його до нуля. Бачимо, що треба розв'язати рівняння. Ліва частина даного рівняння – це різниця квадратів. Це 3х мінус 6, 3х плюс 6. Але можна було ще винести спільний множник 9 за дошки і розкладати потім на множники інший вираз. Бачимо, що добуток дорівнює нулю, коли дорівнює нулю хоча б один із множників. 3х мінус 6 дорівнює нулю або 3х плюс 6 дорівнює нулю. Перше рівняння коренем має число х рівне 2. 6 перенесли в праву частину з плюсом і поділили на 3. Маємо 2. 3х дорівнює мінус 6. Мінус 6 ділимо на 3. Х дорівнює мінус 2. Отже, якщо х дорівнює 2 або мінус 2, знаменник перетворюється в 0, а значить дріб не існує. Тоді для того, щоб визначити, при яких значеннях х даний дріб існує, ми повинні записати відповідь. Х – будь-яке число.
крім чисел мінус 2 і 2. Дослідимо допустимі значення x для наступного дробу. Увага! Знаменник цього дробу містить модуль x. Зрозуміло, що цей знаменник, цей вираз, не повинен бути рівний нулю. Тобто спочатку знайдемо ті значення x, при яких даний вираз дорівнює нулю. Для цього треба розв'язати рівняння з модулем. Модуль x дорівнює 3. При x рівному мінус 3 або при x рівному 3 дане рівняння перетворюється в справедливу рівність. Підставимо. Мінус 3 по модулю дорівнює 3, 3 по модулю теж дорівнює 3. Отже, якщо x дорівнює мінус 3 або 3, наш знаменник перетворюється в 0. Тому допустимими значеннями змінної для даного дробу є x – будь-яке число, крім чисел мінус 3 і 3.